Вітаю, друзі! В цьому відео зроблю короткий фізіогномічний аналіз нового прем'єра Великобританії Ріші Сунака. Я тут розкажу про одну свою помилку. Мені тут показують, написали в коментарях під відео про Елізабет Трас, що автор помилився, зробив неправильний фізіогномічний аналіз, вона не буде крутим прем'єр-міністром. Я хочу поговорити про це. Я хочу поговорити про аномалію на обличчі Ріші Сунака, яка цікава. Повний фізіогномічний аналіз ви можете подивитися в Патреоні. Посилання на Патреон є в описі, в описанні до цього відео. Ну що ж, давайте почнемо з самого Ріші Сунака. Так? Я взагалі дуже цікавий аналіз. Це сильна людина, якщо коротко сказати, це сильна людина, це дуже інтуїтивна людина, це людина стратегії, а не тактики. Тобто йому буде важко в ситуації тут і зараз дуже швидко змінювати свій вектор, сценарій, стратегії. Це людина, якій потрібно працювати. Вона може бути сильною, вона є сильною, він може працювати з важкими проектами, але йому потрібно працювати в певному темпі. Тобто це людина, яка простроює стратегію, і їй не можна, їй протипоказано робити щось поспіхом. Тобто в нього має бути час на те, щоб отримати інформацію, на те, щоб її викристалізувати, на те, щоб її відчути, так, і тоді він буде робити дуже правильні кроки, правильні дії. Але, і до речі, що я знаю про Ріші Сунака? Я знаю, що це прем'єр-міністр Великобританії, я знаю, що він до цього працював з Борисом Джонсоном, але не впевнений, на якій посаді. Я знаю, що він наче як заможений, що він одружений на дочці заможного, мільярдера, коротше, так? І це все, що я знаю про Ріші Сунака. Якщо щось ви знайдете, що не співпадає, або навпаки співпадає, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, бо я спеціально не дивлюся біографію людини для цих аналізів, так, щоб бути максимально об'єктивним. Ось, і тут ми зараз підходимо до аномалії, яою визиває в мене питання, як аномалія на обличчі мері Елізабет Трас в мене визивала питання, це якась така не дуже розвинута права частина обличчя, яка відповідає за робочі процеси, а більш розвинута ліва частина обличчя. І, до речі, мені написав мій підписник в Патреоні, що в неї був якийсь роман, дуже там шкандаль був великий, да, з якимось високопосадовцем, служебний роман, коротше, да? Ось. Ну і взагалі мені здається, що це для неї така нормальна історія, і, можливо, так пояснюється ця аномалія, що саме таким чином вона чогось досягала. Але вона взагалі не глупа дівчина, вона дуже сильно і просто так. Знаєте, люди не попадають на гонку за крісло прем'єр-міністра і не стають прем'єр-міністром хоча б на кілька місяців. Але про це пізніше. Аномалія, яка в мене визиває питання тут і зараз, це інтелектуальний потенціал Ріші Сунака. Я не сумніваюся, що це реально інтелектуальна людина. В нього очі більше за середнє. Це може бути, знаєте, або така зовсім ілюзорна людина, яка дуже мрійлива, або це може бути людина, яка дуже творча, або це може бути людина, яка сильний інтелектуальний потенціал. Саме такий логіко-математичний. Так, в нього прямий лоб. Тут, здається, він середньоскошеним, тут він більше до прямого, тут незрозуміло. Ну, коротше, давай так, він не ідеально прямий, але з тих фото, що я бачу, він між середньоскошеним і прямим. Ну, скажімо так, як у Ілона Маска, але у Ілона Маска там просто ж високий лоб взагалі.
Так, і тут лоб невисокий, реально низька лінія волосся. Тобто, якщо ми візьмемо інтелектуальний потенціал, це ну, спочатку ж дивимося на висоту лоба, так? А потім вже дивимось на кут лоба, а потім вже дивимось на інші маркери, такі як там ніс та очі. Тут, якщо взяти такий фундаментальний маркер, це висота лоба, вона ну, не є такою, як ми очікували від людини, яка там. Не знаю, там, займається якоюсь фінансовою. Так, і до речі, я бачив уривок його, як це називається, спілкування такої битви з Елізабет Трас, де він коментував її стратегію. Ну, тобто я роблю висновок, що він ну, розбирається в фінансових справах, так? Так от, прямий лоб це добре розвинені лобні долі, що дозволяє нам робити аналітику, що дозволяє нам рухатися в напрямку логіко-математичних якихось досліджень. Великі очі тут підсилюють, але за рахунок того, що лоб невисокий, то немає надмірної такої рефлексії, самоаналізу, самокопання, так? Самодокопування, можна навіть так сказати. Але чого я не побачив взагалі, що в мене викликає реально ну, питання? Дивіться, я не побачив тут. Якщо це реально, якщо він реально фінансист, бо з того, що побачив, так це цільний менеджер проєкту, в якого коньок це ну, відчути, звідки куди дує вітер, і це людина, яка може створювати дуже великий тиск і рухати проєкти, та і чогось добиватися. Це я побачив. Ну, в цьому його дуже сильна сторона. Але я не побачив наслідків інтелектуальної роботи. В нього немає, бачите, ось тут взагалі людина, коли займається аналітикою, фінансами, математикою, брови мають рідіти з правої сторони. Зона євристики має, ну, волосся має уходити звідси, скронева зона, можливо, бров має бути у формі скошеного домика, а тут цього немає. Бачите, брові гарні, густі, але вони ну, аномально рівні. Ну і тут, знаєте, які можуть бути гіпотези? Взагалі ці англійці щось мені ламають всю фізіогноміку. З Борисом Джонсоном все було зрозуміло і нормально. Так, а з цими двома щось треба досліджувати реально автобіографію їх. Так от, гіпотеза яка? Або він настільки розумний, і якось так склався його мозок, і якось так склалося його навчання, що для нього. Все, що він робить, воно не викликає такої надмірного інтелектуального перенавантаження. Ну і тому не спазмується брова, і тому вона не становиться лисою, так? І тому тут волосся не уходить. Можливо, так. А можливо, він цим і не займається взагалі. Може, це я собі надумав. Треба було спочатку його біографію почитати. Може, його взагалі історія це як просто реально менеджер проєкту, який дивиться на ситуацію, відчуває цю ситуацію, складає план та створює тиск на інших, бо тиск він може створювати дуже-дуже сильний. Ну, реально дуже-дуже сильний. Ось така історія, ось така дилема, ось така аномалія. Якщо ви володієте інформацією, будь ласка, прокоментуйте, мені було б дуже-дуже цікаво. Щодо помилки, яку я зробив, в чому заключається ця помилка? Мені написали під відео з Мері Елізабет Трас, що я помилився, і вона, ну, коротше, не стала прем'єр-міністром, хоча я там сказав, що вона, ну, досить сильна людина.
Так ось помилка моя заключається в тому, що мені треба робити ці аналізи одразу, коли я цього захотів. Бо я коли побачив Ріші Сунака і Мері Елізабет Траст, то в мене навіть питання не було, що цей сильніший. Так, Мері Елізабет Траст взагалі не слабка. Вона дуже сильна, вона дуже вольова, в неї реально сильний інтелектуальний потенціал. І ще раз кажу, просто так люди не висуваються на битву за крісло прем'єр-міністра, і просто так люди не стають прем'єр-міністрами хоча б на кілька місяців. І я дійсно вважаю, що вона за своїм фізіогномічним і психологічним портретом дуже схожа на Маргарет Тетчер. Можливо, вона допустила, ну, можливо, вона реально допустила помилку, і це дуже відбилось на фондових показниках, її змусили піти. Але треба розуміти, по-перше, проти кого вона грала. Так, і Ріші Сунак, це, кажу ще раз, дуже-дуже сильна людина. Навіть коли всі вирішили, що битва закінчилася, то такі люди, як Ріші Сунак, для них битва тільки-тільки починається. По-друге, мабуть, треба розуміти, в яких обставинах працювала Маргарет Тетчер, і в яких обставинах працювала Мері Елізабет Трас. І, можливо, моя помилка в тому, що я ці обставини, ну, зовсім не дослідив. Бо фізіономіка, вона розкривається не в вакуумі, фізіономіка розкривається в конкретному контексті. І так, зазвичай є маркери, які ми по замовчуванню вважаємо як дуже класними, але, ну, завжди треба розуміти контекст. Бо гарний продавець в одній, як це, компанії буде реально поганим продавцем в іншій компанії, ну, якщо порівнювати з іншими. Тому це моя помилка, і я обіцяю собі, обіцяю вам, що від цього моменту буду якнайшвидше робити фізіогномічні аналізи і розповідати вам все, що думаю про нових цікавих осіб. Запрошую вас поставити лайк, написати коментарі, поділитися цим відео і обов'язково підписатися на канал, щоб отримувати нові відео одразу, як вони виходять. А як вам обіцяв, скоро буде виходити багато нових відео. Ще запрошую вас підписатися на Patreon. Це такий сервіс, де я викладаю повний аналіз людей. Тут я вам сказав просто по верхах, а в Патреоні вже лежить відео, де Ріші Сунак та інші особи повністю продіагностовані, і де я розповідаю, який маркер конкретно впливає на характер людини. І якщо ви навчаєтесь фізіогноміці або інтересуєтесь, цікавитесь, то для вас це буде така, знаєте, як ну, дуже суттєва допомога в дослідженні фізіогноміки. Будь ласка, напишіть коментарі, кого б ви ще хотіли розібрати, і тут я вже точно обіцяю, що буду розбирати дуже швидко. Побачимось в наступному відео. Пока-пока. Так, а тепер це треба якось виключити.